Всім привіт! Ми сьогодні знаходимося у Хмельницькому аеропорту. Вон ззаду видно Ан-20 стоять. Але вони вже давно не літають, так і аеропорт не діючий. Сьогодні у нас така тут штука, як рейс Паті 6. Сьогодні тут спека просто нереальна. А вон ззаду хлопці стоять, смажаться, а мабуть ще й своєї черги чекають, щоб поганяти. Фокі.